гуляємо з них слухняним песиком. Щось помітив. Мабуть, ящерка. Або ж миша. Дуже неслухняний пес. Інколи. Весь грязний. Де він там? Кувыркався. Что нельзя? Пошли. Пошли, нельзя. Пошли. Нюхаю что-то. Пошли, пошли. Пошли. До речі, продав йому своїх овечок сьогодні зранку. Лишилося двоє найменших, ну як не найменших, а з тих, що їдять самі, але найменші. Продали 24 голови, 24 штуки. Ну, ціна, звісно, така, що не зовсім задовольнить, але, мабуть, так буде краще. Краще в тому плані, що поки що будемо без господарства. Треба все обміркувати, намагатися заробити грошей іншим способом, тому що так, як я займаюся, так не заробиш взагалі. Останні роки на цих овечок в мене йшло приблизно в рік 30 тисяч гривень витрачалося. Ось такі ось суми. А вигідно це не вигідно, чи не вигідно, гадайте самі. Так що, якщо знаєш, куди продати по гарній ціні, то, звісно, можна було б їх тримати. Але не так, не в таких умовах, тому що це дуже тяжко. Ось так от. Ну нічого, все буде добре. Я не жалкую. Треба просто себе трішки по-іншому настроїти на життя. І все буде добре. Так, звісно, 6 років тримали цих овечок. Щодня їх бачили, щодня годували. Займалися своїми справами. Це дуже тяжко. Але нічого. Мріяв, щоб вони тут випасалися. Навіть в цьому році мріяв про те, що це зроблю. Але фінансові можливості зробили свої корективи. Внесли. І саме з цього приводу я вирішив, що буде краще так. Вон там зеленіє на городі люцерка, де я викошував під очеретяною хатою. Під очеретом хата стоїть. А ось верби, іви. Ось так от.
стать добре. Тяжко саме через те, що ми звикли до них. Звикли. Але якщо обґрунтувати своє мислення, як жити далі, то ми мучилися і їх мучили. Тому що в таких умовах дуже тяжко. Взагалі не радію. Я радію, що нарешті вирішив. Буде все добре. Дахан, буде все добре. Отже, до побачення.